козаки були вправними воїнами і володіли різними видами зброї. Із тим, що таке шабля, ножі та спис, я вже познайомилась. До речі, можемо пригадати минулий випуск. Сьогоднішня зброя надзвичайно колоритна, і мені дуже цікаво спробувати себе у ролі лучниці. За часів козацтва лук поступався популярністю вогнепальній зброї, але серед запорожців зберігався майже до кінця існування Запорозької Січі. Тож нове випробування – стрільба із лука. Розвиток стрілецької зброї, особливо, да, він мав колосальні темпи. Лук, він пройшов на цій території, ну, дуже швидко. До цього була там копіметалка, атлатель, да, про нього дуже швидко забули. У лука є скорострільність, от швидкість стрільби неймовірна, і він безшумний. От це його перевага. Щоб влучно стріляти, потрібно стати у правильну стійку. Ноги на ширині плечей, а корпус розгорнутий у бік мішені. Вставляю стрілу, і так зручно було б притримати її спереду, але це помилка. Потрібно тримати за кінчик так, щоб стріла не падала. Тятива натягується трьома пальцями – вказівним, середнім та безіменним. Спину, голову та корпус потрібно тримати рівно. Перший постріл не дуже влучний, але принаймні у мішень потрапила. Ще пара спроб. Тепер завдання ускладнюється, відходжу подалі. Напевно, треба було взяти окуляри, але сподіваюся, інтуїція допоможе поцілити. Ще як допомогла! Отже, базові навички отримані, трапляння з луку є на короткій та середній дистанції, і етап можна вважати успішно завершеним. Тобто випробування мені зараховане, як пройдене, так? Супер, я дуже рада. Наступного разу вже на мене чекає випробування без зброї. Мені здається, що це буде трошки складніше, але подивимось.